справжні імена зірок. Охрана Атміна. Ми називаємо її Джері Хейл, але вона не Джері і навіть не Лена. Так в паспорті у співачки, яка цьогоріч представлятиме Україну на пісенному конкурсі Євробачення, записано Яна Шемаєва. Ще одна незістиковка або сценічний псевдонім, вирішуйте самі. Це Слава Дьомін. Виявляється, Слава ніякий і не Слава зовсім, а Віктор. З фамілією все чисто. Дьоміним був, Дьоміним залишився. Вєрка Сердючка не тільки не Вєрка, а ще й не жінка зовсім. Такий образ собі ще в студентські роки вигадав Андрій Данилко. Псевдонім Таяна містить цілих три жіночі імені – Тетяна, Анна і Яна. Як же насправді звуть співачку? Відкрию вам карти. Таяна – це Тетяна Решетняк. Інесу Асію Баленко також не надто задовольняло її справжнє ім'я. І жінка почала називати себе Асія Ахат.